Сьогодні Міла нам допомагати перетинати межу буде інструктор клубу My Crazy Dive Юрій Олійович. Добрий вечір. Я думаю, що понравиться, прежде всего. Це дуже цікаво, дуже увлекательно, познавательно. Вот, что-то необычное, что-то новое. Ну, как бы... Юр, підкажіть, ви як інструктор в Україні, де більш за все вам подобається занурюватися, які цікаві місця є в Україні? Мені подобається більше всього погружатися на кар'єрах П'ятихатський і Дібровський кар'єри. Тобто ці кар'єри дуже красиві, а П'ятихатський, мабуть, більш красиві, ніж Дібровський, але Дібровський бере своєю красотою внешньою. Тобто там дуже красивий ліс, природа, да, там є де відпочити, от, тому як би... А именно под водой, конечно, П'ятихатський кар'єр намного красивее. Міла, як ви любите відпочинок на природі? У нас у Хмельницькому, в Хмельницькій області є теж один кар'єр, він знаходиться у Меджибужі, в Головчинцях, і там неймовірно красива вода, ми туди теж дуже любимо їздити і з батьками відпочивати, і природа там також дуже гарна. Юрій, ну в такому випадку ми вам довіряємо, і зараз можна починати, я гадаю, інструктаж перед першим Міленим зануренням. Будем погружаться сегодня в бассейне. Это будет наше первое погружение с аквалангом. Что входит в комплект погружения? Это баллон, это регулятор, который состоит из первой ступени, второй ступени, шланга инфлятора и консоли. Боже, какие слова! Это, в принципе, запоминать. Также нам нужно, чтобы мы могли под водой себя нормально чувствовать, плавать, держать неправильное плавучие. Да, это называется компенсатор. С таким вот образом. Прикручивается к баллону, то есть первая ступень у нас понижает давление воздуха до промежуточного, вторая ступень понижает давление до давления окружающей среды. Нет, это я всем буду вам делать, вам газ, да, чтобы... Друзі, це так все цікаво. Як вам інструктаж? Та все круто, Юра умниця, все мені зразу розказав. Я навіть не боюся, з таким інструктажем, з таким тренером можна йти хоч в Рим, Крим і мідні труби, куди хочеш. Так, тепер ми будемо вас одягати. Це костюм, в якому ви сьогодні будете занурюватися. Ой, це так все сложно у мені. Костюмі, але є ще вон там маленька деталь. Сексуально, так? Щоб ви тяжесть не таскали. Сюди прибуваємо. Так. А вот это... Запрошую вас. Просим. Обережно розвертаємося спиною. Так, да, я тримаю. Водичка пошла, так? Да? Тепленько. Тепленько, я пошла. Все такое необычное ощущение, как я. Як сіяють ваші очі? Красне море в студію! Ну як? Ну поки що кльово, але треба втягнути. Ну зараз ми обов'язково втягнемо. Дышится легко, дышится хорошо, дышится спокойно. И самое главное, это мы не задерживаем дыхание. Дыхание не задерживает, дыхание нельзя. Чтобы лицо у нас было под водой, подышать будет. Добро пожаловать!
Еще? Юра, вы потрясающие, спасибо вам. Спасибо. Я требую продолжения банкета. Я вас вітаю. Ви занурились. Ви перетнули межу. Як перші відчуття? Як відчуття після першого занурення та першого перетину межі? Паш, насправді, якщо чесно, це якийсь абсолютний спокій. Ну абсолютний взагалі. Відсутність думок, чистота розуму і спокій просто внутрішній, ніякої паніки, нічого немає. Ну просто якась готовність внутрішня до цього була. І це було дуже, це було дуже круто. Дякую! Це було просто щось неймовірне. Люди, є випадки, коли відчуття вони не піддаються ніяким описанням, тому що будь-які слова вони занадто слабкі, щоб описати те, що ти відчувала. Так от я вам скажу, що сьогодні один з таких випадків, мені просто бракує слів для того, щоб пояснити, які це відчуття. Це просто, я точно скажу вам, кожен має це спробувати однозначно. Тобто кожна людина повинна підійматися і щось робити, пробувати і намагатися. А це складніше, ніж співати або ні? Я думаю, що в минулому житті я була, напевно, що жителькою Атлантиди. Що було бажання навіть заспівати під водою? Чому ні? А Паша мені язик показував. Так. А ви дуже чудово посміхалися. Так смішно було, круто. Дуже кльово. Я можу зараз заспівати під водою, поки що ні. А от зараз можу щось таке дуже хороше. Я знаю, у нас скоро Новий рік, у нас скоро Різдво. Я дуже люблю цю пісню, і зараз я її нещодавно заспівала з однією дуже гарною дівчинкою, такою прекрасною. І я зараз такий шматочок заспіваю. Це пісня Кузьми, до речі, з Новим роком, Різдво. Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди, хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Зима на землі, Боже, дитятко, зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. Підписуйтесь на канал Dive Ukraine Film. Це допоможе нам робити ще більш якісні і цікаві програми для вас, а ви завжди будете у курсі усіх нових випусків.